Питання фінансування виборчого процесу Херсонського міського голови перенесено на 13 травня. Таке рішення було прийнято на позачерговій сесії міськради. Проте назвати його колегіальним важко. Відсутність кворуму на початку засідання та постійне коливання кількості зареєстрованих депутатів стало причиною суперечок та взаємних звинувачень між ними. Результати голосування виведені послідово на екран. Получено 40 карточек. 40? Пожалуйста, зарегистрируйтесь. И давайте примем решение профинансируем эти выборы, в конце концов. Депутаты вынимают, то вставляют карточки. Такая идет игра, идет выборы мэра города, и мы это сегодня наблюдаем. Явка депутатов дуже низка, но я розумію, що сьогодні багато людей вітають ветеранів. Мене також чекають ветерани, ну, я хотів їх привітати. Але, на жаль, ми змушені сьогодні тут воювати в цій синій залі, все ж таки, щоб проголосувати ці зміни до бюджету, для того, щоб там дуже багато соціальних питань. Особливо гостро на засіданні міськради постало питання визначення типографії, яка має виконувати замовлення на друк виборчих бюлетенів. Наразі рішенням територіальної виборчої комісії цю справу доручено приватному підприємству «ЛТ Офіс», яке виграло тендер. Але виграло лише через відсутність інших пропозицій від друкарень. Ми ж не можемо якось на когось впливати, когось запрошувати, щоб з когось вибирати. Це вибір особисто кожного видавництва звертатися і надавати свої пропозиції. В 2010 році також це підприємство було визначене, але ми тоді мали можливість обирати з більшої кількості видавництв і визначатися з тим, чи є потужності, ціна, звичайно, ми тоді домовлялися і визначалися. Зараз існує тих можливостей і тих потужностей, щоб надрукувати бюлетені. Він передав це старо. Зараз він передасть знову тому ж старо, розумієте? Тобто повинна гра вестись в одні ворота. Та друкарня, яка має потужності, повинна їх друкувати. Федеральна виборча комісія – це територіальний орган. І які не рішення будуть приймати, повинні приймати. А не вказувати діючій владі, як їй діяти. Що зараз відбувається? Смотрите, давлення конкретно нинішньої влади на територіальну виборчу комісію, щоб вона прийняла рішення друкувати наші бюлетені там, де їм вигідно. Дехто з депутатів навіть ставить під сумнів легітимність всього виборчого процесу через рішення віддати замовлення на друк бюлетнів приватному підприємству «ЛТ Офіс». Сьогодні закладається ось ця бомба замедленого дія, яка в нас працює 25 мая, якщо ми проголосуємо за те, щоб виділялись гроші на печатання бюлетеней у компанії «ЛТ Офіс». У нас є куча типографій. Ведь в чому проблема? Проблема в тому, що на сегодняшний день предлагается нам схема. ЛТ Офис якобы выиграл этот конкурс. Оно становится оператором, то есть оно берет на себя обязательство эти бюллетени распечатать. Но на самом деле оно их отдает на субподряд другой типографии. И проблема в том, что по закону мы депутаты, кандидаты в мэры, другие субъекты избирательного процесса, они не могут проверить по сути фактически, как печатаются эти бюллетени, сколько их печатается, как эти пресс-формы, уничтожены ли они или нет в дальнейшем. То есть в чем проблема? Проблема в том, что большой есть риск того, что бюллетени напечатаются не там, например, 100 тысяч, там, сколько закажется, или там 200 тысяч, а на, например, на 1020 или 10 больше. И где они потом виправнут в эти бюллетени, мы не знаем. Так, позачергова сесія, яка мала б вирішити низку невідкладних питань, не дала результату. Тож чекаємо 13 травня. Зараз Атрян Олексій Ставицький, телеканал «Херсон плюс».